28 лютого під головуванням керівника району Віталія Кошеленка в Змівській районній державній адміністрації відбулось чергове засідання колегії. Одним з перших заслухано підсумки виконання в районі заходів загальнодержавної програми «Національний план дій» щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини за 2016 рік. Головним доповідачем виступила начальник служби у справах дітей Світлана Черкова. Доповнювали її інспектор з ювенальної превенції сектору превенції патрульної поліції з Змівського відділу поліції Наталія Багацька та начальник відділу освіти з Змівської райдержадміністрації Віра Шаповалова. Тож, про що доповідали виконавці, пропонуємо вашій увазі без коментарів. В районі систематично проводяться профілактичні заходи, спрямовані на виявлення та усунення причин таких негативних явищ, як правопорушення, бездоглядність, безпритульність, жебракування серед дітей. Спеціалістами служби два рази на рік проводиться обстеження умов проживання дітей зазначених категорій. За поточний рік 32 громадянина були притягнуті до адміністративної відповідальності відповідно до 184 статті за ухилення від виконання батьківських обов'язків по відношенню до своїх дітей. Судом задоволено 6 позовів щодо позбавлення батьківських прав 6 батьків у відношенні до 7 дітей. За 2016 рік статусу в районі набули 15 дітей. З них 8 дітей було влаштовано під опіку та піклування громадян. 3 дітей були влаштовані в прийомну сім'ю мешканців Красноградського району. До речі, це 3 діток, 3 брата з однієї родини. 3 дітей усиновлено громадянами України. Ну і 1 дитина перебуває в Центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей. На теперішній час в районі функціонує 4 дитячих будинка сімейного типу та 8 прийомних сімей, на вихованні в яких перебуває 48 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. У Зміївському навчально-виховному комплексі номер 1 виховується 40 дітей. Дітей, які мали би юридичний статус, немає. Під опікою та піклуванням громадян знаходиться 76 дітей. На обліку служби у справах дітей районної державної адміністрації також перебуває 54 дитини, які мають підстави для усиновлення. За 105 неповнолітніми з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розпорядженням голови районної державної адміністрації та рішеннями виконкомів місцевих рад закріплена житловою площею. На квартирному обліку у нас перебуває 5 неповнолітніх з даної категорії, 14 дітей мають право власності на житлові приміщення. В районі існує багаторічна практика піклування районної державної адміністрації про дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які випускаються з навчальних закладів. Таким діткам у 2016 році отримали грошову допомогу 12 випускників 9-11 класів. У 2015 році таких дітей було 22. Також кожного року виділяються кошти особам з числа дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яким виповнилось 18 років. У 2016 році таких осіб було 16, в 2015 – 20 осіб. З метою належного контролю за дотриманням роботодавцями законодавства про працю неповнолітнім, керівникам 14 підприємств, організацій та установ, незалежно від форми власності, на початку 2016 року були надіслані листи з проханням надавати повідомлення про кожний випадок прийому на роботу неповнолітньої особи. Протягом 2016 року повідомлень про працевлаштування неповнолітніх на підприємств району до служби у справах дітей не надходило. З метою запобігання дитячої бездоглядності, створення належних умов для соціального розвитку дітей, рішенням 4-ї сесії Зміївської районної ради
6-го скликання від 24.12.2010 року було затверджено районну програму з виконання загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини на 2011-2016 роки», відповідно до якої працівниками служби у справах дітей районної державної адміністрації спільно з правоохоронними органами протягом 2016 року було проведено 49 рейдів в денний та вечірній час щодо перевірки місць масового відпочинку молоді, виявлення дорослих осіб, які реалізують алкогольні та тютюнові вироби неповнолітні, та виявлення дітей, які вживають алкогольні та наркотичні засоби, також обстеження умов проживання дітей підоблікових категорій. На даний час на обліку служби у справах районної державної адміністрації та наркологічного кабінету комунального закладу охорони здоров'я Зміївська центральна районна лікарня не перебуває жодної дитини. Загальна кількість злочинів серед дитячого населення у 2016 році склала нуль. У 2015 році було 9 випадків скоєння злочинів, в яких взяло участь двоє неповнолітніх. З метою профілактики правопорушень у дитячому середовищі в навчальних закладах району протягом 2016 року проведено 20 лекцій з метою профілактики негативних явищ в молодіжному середовищі, здійснено 12 бесід з неповнолітніми, які засуджені до покарань без позбавлення волі, з метою запобігання вчинення ними злочинних діянь в майбутньому. Також проведено 3 профілактичні бесіди з дітьми, які оздоровлювалися влітку 2016 року в дитячих оздоровчих таборах на території району. Відповідно до графіку перевірок стану виховної роботи з профілактики правопорушень в учнівському середовищі службою у справах дітей районної державної адміністрації здійснено перевірки у 7 навчальних закладах району. Довідки перевірок з рекомендаціями направлені керівникам навчальних закладів та начальнику відділу освіти районної державної адміністрації. Питання соціально-правового захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які знаходяться у складних життєвих обставинах в межах виконання районної програми з виконання загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини» 11-16 роки знаходилось на постійному контролі районної державної адміністрації. Дякую за увагу. За 12 місяців 2016 року було здійснено комплекс організаційно-практичних заходів, спрямованих на попередження злочинності, жебрацтва та бродяжництва, інших негативних явищ у підлітковому середовищі. За звітний період 2016 року було проведено 152 рейди, в ході яких виявлено 0 неповнолітніх правопорушників. Також проводилася робота щодо вилучення безпритульних дітей з вулиці та надання їм подальшої соціальної допомоги. На території Зміївського району також за звітній період даних фактів не виявлено. В ході проведення роботи було виявлено 33 факти неналежного виконання батьківських обов'язків щодо виховання своїх неповнолітніх дітей. Всіх цих батьків було притягнено до адміністративної відповідальності. Також було виявлено 2 факти продажу неповнолітнім особам алкогольних та тютюнових виробів. За даними фактами було складено 2 адміністративні протоколи, які були направлені для розгляду за належністю. Винних осіб було притягнено до адміністративної відповідальності, як реалізаторів, які саме здійснили продажу даних тютюнових алкогольних виробів, також було притягнено до відповідальності і власників даних торгівельних закладів. Саме неповнолітніх до адміністративної відповідальності та кримінальної відповідальності за звітний період притягнено не було, що в порівнянні з аналогічним періодом 2015 року є позитивним, так як були факти, 9 фактів саме за 2015 рік вчинення неповнолітніми саме кримінальних правопорушень.
Ювенальною превенцією здійснюється контроль за двома неповнолітніми особами, які перебувають на обліку за вчинення кримінальних правопорушень, а саме крадіжок приватного майна громадян. З даними неповнолітніми особами проводиться робота щодо їхньої адаптації та недопущення в подібному прояві асоціальної поведінки. Також на профілактичному обліку на даний момент перебуває одна доросла особа за втягнення неповнолітніх в злочинну діяльність. Це є мешканець Зміївського району, але сам факт втягнення він здійснив на території іншого району. Але за належністю, за місцем мешкання він перебуває на обліку саме у нас. Основним із пріоритетних напрямків діяльності поліції є правове виховання молоді. Так, в учбових закладах, які розташовані на території обслуговування, за звітній період проведено 114 виступів та лекцій на правову тематику. Але це не тільки в навчальних закладах, але, можливо, і за місцем мешкання неповнолітніх, і деякі батьки зверталися за допомогою щодо проведення з неповнолітніми профілактичної роботи. Також за звітній період, як уже було наголошено, вчинено 0 кримінальних правопорушень, що в порівнянні з минулим роком є значним зниженням. У групі вчинено, звісно, 0 злочинів. Приділяється активна увага виявленню негативного впливу на неповнолітніх, такого як втягнення неповнолітніх в злочину, противоправну діяльність, бродяжництво та жебрацтво. На території Зміївського району за звітній період даних фактів не зареєстровано, але з неблагополучними сім'ями, які перебувають на обліку, своєчасно проводиться профілактична робота щодо посилення контролю за батьками та неповнолітніми, які виховуються в даних родинах. Шановні присутні, з метою організації здійснення в загальноосвітніх навчальних закладах району заходів, спрямованих на забезпечення контролю за дотриманням вимог чинного законодавства у сфері захисту прав дітей відділом освіти з міської ради державної адміністрації, спільно з іншими структурними підрозділами виконавчого комітету, громадськими організаціями району реалізується програма щодо захисту прав дітей, а саме загальнодержавна програма «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини». Найбільш ефективним заходами попередження дитячої бездоглядності, профілактики негативних проявів в дитячому середовищі є проведення профілактичних рейдів, профілактичної роботи з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах та проживають у кризових сім'ях. Проведення індивідуально профілактичних бесід з батьками та вжиття відповідних заходів щодо надання різних видів допомоги сім'ям та безпосередньо дітям. З метою раннього виявлення сімей, які опинились в складних життєвих обставин та дітей, проводиться анкетування, тестування. Таких дітей налічується 58 чоловік. Всі ці діти стоять на шкільному обліку, так і на обліку у відділі освіти. З метою систематичного контролю за виконанням та утриманням дітей в сім'ях, які опинились в складних життєвих обставинах, протягом року класними керівниками, громадськими інспекторами, соціальними педагогами проводилися обстеження їх житлово-побутових умов та складалися акти. Так, в 2015-16 навчальному році педагогічними працівниками проведено обстеження житлово-побутових умов сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Організоване надання психолого-педагогічної допомоги учням та їх батькам силами шкільних психологів, працівниками служби у справах дітей кримінальної міліції на базі загальноосвітніх навчальних закладів району. У відділі освіти та у кожному навчальному закладі району створено електронну базу даних дітей пільгових категорій. Крім того, в навчальних закладах утворено соціальні паспорти, які відображають кількісний та якісний склад учнів пільгових категорій. У школах району проводиться щорічний профілактичний огляд та уроки здоров'я. Особлива увага приділяється забезпеченню належних санітарно-гігієнічних умов у закладах освіти. Але нам є над чим працювати. Це і активізація роботи з батьківською громадою, громадою села та міста, підвищення рівня психолого-педагогічної компетентності класного керівника щодо співпраці з батьками, удосконалення роботи з дітьми, схильними до правопорушень. Активізувати роботу треба органів учнівського самоврядування, молодіжних клубів, секцій, гуртків з питань залучення дітей
девіантної поведінки, створення та розвиток існуючих моделей співпраці батьківської громадськості та адміністрації навчальних закладів, які повинні передбачати розробку законодавчої бази щодо повноважень діяльності батьківських комітетів, урізноманітнювати позакласну і позашкільну виховну роботу. У мене все.